Від серця Марка Твена до сердець всього світу. Томе, Томе, Том Сойер. Гей, Джиме! Selznick International презентує фільм за оригінальним твором Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». За участю Мей Робсон, Волтер Бреннан, Віктор Джорі, Девід Холт, Віктор Кіліан, Нана Брайант, Олін Ховланд, Долан Мік та інші. А також Енн Гілс у ролі Бекі Тетчер, Джекі Моран у ролі Геккельбері Фіна та Томі Келлі у ролі Тома Сойера. Композитор Лу Форбс. Оператор Джеймс Вонг Хоу. Режисер Норман Таурок. Передмова. Мені б хотілося викликати приємні спогади у дорослих про те, якими вони були колись, якими почувались, думали та мріяли, і в які дивовижні історії іноді потрапляли. Марк Твен. Прекрасне минуле. Ми так любимо його та сумуємо за ним. От припаскудний хлопчисько. Він завжди запізнюється. Впевнена, ти б ніколи не здогадалась, що Том і Сід – зведені брати. Якби він вчив свої біблійні вірші для недільної школи, то був би найкращим хлопчиком. Ми не будемо його чекати. Сідайте їсти, беріть пиріг. Дозвольте допомогти вам, кузину Мері. Міс Поллі. Ой, міс Поллі. Ну що таке, Джиме? Вам треба цю ломаку чи цю? Будь-яку, Джиме. Можливо, ця ломака буде краща за іншу. Ну, добре. Боже мій, в тебе волосся схоже на гніздо зозулі. Ти добре помив руки? Вичухав на совість, чесно. Повіримо тобі цього разу. Їж, поки не захололо. Господи, дякуємо тобі за наш щоденний хліб. Подай хліба, кузину Мері. Томе, було, либонь, жарко сьогодні в школі, так? Ага. Тобі не хотілося купатися, Томе? Та ні, тобто не дуже. Але ти навіть не спітнів, так? Ми підставляли голови під кран. У мене досі волосся мокре, бачите? Так. А щоб підставити голову під кран, тобі не довелось відривати комірця від сорочки, що я пришила, га? А я була певна, що ти байдикував і після школи бігав купатися. Хіба ти не пришивала йому комірець білою ниткою, тітонько Поллі? А вже ж. А ця чомусь чорна. Томе! А. Ой, може вона почорніла, а? На сонці? Ну ти навіть святого доведеш до гріха. Еге ж. Тепер шуруй нагору до ліжка, негайно.
Байдикував у п'ятницю, то білитимеш в суботу. Звичайно, тітонько Полі, але нема чим. О, так, вже є. Я сам замішав цілих 3 відра. Увесь цей довжелезний паркан, кожен його сантиметр. І ви ж не хочете, щоб на ньому були смуги? Правда, тітонько Полі? Жодних смуг. Я скажу хлопцям, що ти не підеш купатися, тому що повинен білити старий паркан. До побачення, Томе. Тітонько Полі. Тітонько Полі. Слухай, Джиме, я принесу води, якщо ти побілиш. Не можу, маса Томе. Міс Полі сказала мені йти займатися власними справами. І якщо я цього не зроблю, вона відірве мені голову. Вона? Вона ніколи такого не зробить. Хіба вдарить по голові наперстком. Ось так. Вибачте, маса Томе. Він не хотів вам нашкодити. Джиме, я скажу тобі, що зроблю. Якщо ти побілиш трохи, я покажу тобі свого хворого пальця. Дай подивитися. Очистити річку. Я великий пароплав Міссурі. Прямую з Сент-Луіса до Нового Орлеану. Геть з дороги. Повний вперед. Зупинка тут. Слухай, я йду купатися. Але, звичайно, тобі не можна, бо треба працювати. Ти це називаєш роботою? Чому? Хіба це не робота? Ну, я знаю лише, що вона до вподоби Томові Сойеру. Слухай, дай мені трохи побілити. Думаєш, я дам кожному побілити? Дай, ну тільки спробую. Трішечки. Я не проти, щоб ти став на моє місце. Якби це було зсередини, я б не проти. Але тітка Полі буде проти. Бо вона жахливо уважна до вигляду з вулиці. Та що ти? Я буду обережним. Я віддам тобі решту свого яблука. Проте ні, Бене, краще не треба. Я боюсь. І я тобі ще оцю штуку віддам. Ну хіба не першокласна штукенція? Що це? Це ручка від латунного дверного замка. Все своє життя я хотів ручку з латунного дверного замка. Ну, ось. Тримай. Швидше, перш ніж я передумаю. Не кажи тітці Полі. Я нічого не бачив, маса Томе. Гей, тітонько Полі. Тітонько Полі. Ох, ця тітка Полі. Тітка Полі тут, тітка Полі там. Ну в чому вже справа? Ти не можеш працювати, лишити мене в спокої. Можна я вже піду погратися, тітонько? А скільки ти зробив? Все вже зроблено. 3 кишені теж. Подивись на мене, Томе, не бреши мені, я цього не терплю. Ну подивіться. Ну, мені ніколи. Нема до чого вчепитися. То ти можеш працювати, коли маєш до цього хист. Ну, біжи, пограйся. Чеснота – це власна винагорода, як сказано в добрій книзі. Тітонько Полі.
Тітонько Поллі. Ой, господи, живий. Ой-ой-ой. Не хвилюйся, Сідні, любий. Можеш надіти свій недільний костюм? Чекай, чекай. Я докладу рук до того баламута, коли він повернеться додому. Та йди вже, нещастя. Привіт, Еммі. Привіт, Томе. Любий, я щось маю для тебе. Де ти була так довго? Я не бачив тебе відтоді, як ми заручилися. У мене була вітрянка. Зараз у тебе її немає, правда? Ні, дурнику. Думаєш, мама випустила б мене, якби я не вилікувалася? Хто це пішов дорогою? Я чула, як мама казала, що це новий суддя. Ой, це ж їхня дурненька дівчинка. Вона жахлива. Мама відправила мене погратися з нею, але мені не хочеться. Вона надто страшна. Тут її ніхто не любить. Слухай, Еммі, ти впевнена, що перемогла вітрянку? Так. Певна? Чому? Так, в чому справа? Ти виглядаєш страшенно піднесено. То я? Що це за дві рожеві плями в тебе на щуці? Рожеві плями? Де? Звичайно, може, це лише отруйний плющ. Так, може, і він. Але я не виходила з дому. Ой. Мамо. Беккі, Беккі. Так, мамо. То моя дівчинка, ото моя дівчинка. Тітко Поллі. Гей, Бене,
Хочеш викупити свою жабу? Що ти хочеш за неї? Біблійні квитки. 6 блакитних і 6 жовтих. Ти здурів? Даю тобі 4 блакитних та 5 жовтих. Забирай її. Бачите, суддя, щоразу, коли хтось з наших учнів вчить 2 вірші з писання, він або вона отримує блакитний квиток. Зараз 100 блакитних квитків дають право на 1 жовтий квиток. І 10 жовтих квитків приносять винагороду. Чудову Біблію. Увага! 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 Сьогодні ми маємо рідкісний привілей – поважних відвідувачів. Суддя Тетчер, новообраний магістратом нашого повіту, погодився зробити подарунок біблійної премії Сідні Сойеру. Підійди, Сідні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я боюся, тобі доведеться почекати ще тиждень. Тебе бракує 2 квитків. Їх вистачало, коли я прийшов сюди. Іди. Не думаю, що хтось інший вивчив необхідні 2000 віршів. О, я думав, що ні. Містере Волтерс, я готовий до Біблії. У мене достатньо квитків. Ну, дуже добре. Займи місце на сцені, поки я їх рахуватиму. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десять. Так, цілком вірно. Ось необхідна кількість квитків. Тоді юнак безумовно має право на свою винагороду. Так, тоді будьте такі ласкаві, судіть. Ну, мій прекрасний юначе, як твоє ім'я? Том. О, ні. Саме так. Томас. Але я смію стверджувати, що у тебе є ще одне ім'я. Скажи, джентльмену, своє друге ім'я, Томасе. Скажи, сер. Сер Томас Сойер. 2000 віршів – це дуже багато. І ніколи не можна шкодувати про клопоти, що ти зазнав, коли їх вчив. Безсумнівно, ти знаєш імена усіх 12 апостолів. То були перші двоє. Відповідай судді, Томасе. Не бійся. Переляканий бідолашний хлопчик. Я знаю, що він знає. Імена перших 2 апостолів були... Давид і Голіаф. Твої прапори змушують тиранію тремтіти. Коли несуть червоні, білі та сині. Сідайте. Томас Сойер. Так, містере Добінс. Підійдіть сюди. Негайно, сер. Чому ви спізнилися цього разу? Можливо, хочете знову посидіти з дівчатами? Та ні, містере Добінс. Тоді сподіваюся, що у вас був чудовий привід.
Я зупинився, щоб побалакати з Геком Фіном. Гекельбері Фіном? Хіба ваша тітка дозволяє спілкуватися з такою наволочю? Звичайно ж ні. Ідіть, сідайте до дівчат. Ми почнемо з множення. У вас буде рівно 2 хвилини, щоб написати відповіді на своїх дошках. Службо, почали. Час спливає. Покажи. Містер Добінс. Чудово. Я тебе кохаю. Чому ти такий поганець? Хто це намалював? Чия це дошка? Джоне Паупер. Ви намалювали? Ні, сер. Віллі Фішер, це ви? Ні, сер. Бенджаміна Роджерс? Ребека Тетчер? Це ви? Ні. Дивіться мені в очі. Ви намалювали це? Відповідайте. Ні. Побачимо. Підійдіть сюди, Ребеко Тетчер. Я це зробив. Що? Я це зробив, сер. Підійдіть сюди, Томасе Сойер. Ось так. Увага. Продовжимо з того місця, де нас перебили. Ви маєте приблизно 32 секунди, щоб завершити вправи. Як ти міг бути таким благородним? How could you be so low? How could you Як be ти so міг low? бути таким благородним? How could you Як be ти so міг low? бути таким благородним? Привіт, Томе. Hello, Becky. Привіт, Бекі. You love Ти любиш rats? щурів? No, I Ні, я їх ненавиджу. Well, I do too. Ну, я теж, але живих, але я про здохлих. Just swing around Розмахувати here on a ним над string. головою на ниці. Ні, мені все одно мало подобається щурі. Мені подобається жуйка. Мені теж. Мені б так їй зараз хотілося. У мене є вдома. Я дам тобі пожувати трохи завтра. Але ти повинна повернути її мені. Скажи, Бекі, ти коли-небудь була заручена? Це що таке? Заручаються, щоб одружитися. Чи хотіла б? Я навіть не знаю. На що це схоже? Схоже? Це ні на що не схоже. Це... Пам'ятаєш, що я писав на твоїй дошці?
Так. Ну, просто сказати це один одному, і ви заручені. Це може зробити кожен. Ну, не зараз, іншим разом, завтра. Ну, будь ласка, Беккі, я прошепочу це тобі так легесенько. Я тебе кохаю. Тепер твоя черга. Відвернись так, щоб не бачив. І тоді я це зроблю. Можеш відвернутися? Тепер лишилось тільки поцілуватися. Навіщо цілуватися? Тому що, ну, завжди так роблять. Будь ласка, Бекі, не лякайся. Це взагалі нічого такого. Будь ласка, Бекі. Будь ласка, прошу. Це все. Після цього ти ніколи не одружишся ні з ким, окрім мене. Ніколи. Справді? Ні, Томе, і ти ніколи не одружишся ні з ким, окрім мене. Звичайно, так і буде. Так і має бути. Як гарно. Я ніколи про це не чула. Чому це завжди так весело? Ми з Емі Лоуренс, коли були... Емі Лоуренс? Ви з Емі Лоуренс? Ой, Томе, то я не перша, з ким ти заручився. Не плач, Беккі. Це було місяць тому. Йди геть. Слухай, я хочу тобі щось дати. Я не хочу цього. Це ручка від латунного дверного замка. Будь ласка, Беккі, то ти візьмеш її? Ну ось найкращий скарб, який в мене є. Візьми. Привіт, Геку. Що це в тебе? Здохлий кіт. Скажи, Геко, для чого мертві коти? Яка з них користь? Щоб лікувати бородавки. Лікувати бородавки? Як ти це робиш? Отак, ти береш свого кота, і близько півночі ти йдеш на кладовище, де поховано якогось негідника. Коли чорт прийде забирати цього хлопця, то ти кидаєш йому слід свого кота і кажеш: чорт за мерцем, кіт за чортом, бородавки за котом. Я покінчив з вами. Це вилікує будь-яку бородавку. Коли ти збираєшся спробувати кота? Ну, сьогодні ховаю старого Громила Вільямса. Я думаю, чорт прийде за ним сьогодні ввечері. Громило Вільямс, припустимо, він досить злий. Отак. Він найжорстокіший чоловік в цих краях, відколи мій батько втік з міста. Дозволь, я піду з тобою. Якщо не боїшся, кого бояться? Ну, я йду на риболовлю. Думаю, тобі краще піти до школи. Я чекатиму на тебе опівночі. Будеш нявкати? Я нявкатиму, а ти відповіси. Минулого разу до тебе приперлося 8 котів. Мяу. Ой, мяу.
Геку, як ти думаєш, мерці не розсердяться, що ми тут? Все гаразд, і ти не наступай на них. Скажи, Геку, ти гадаєш, Ромело Вільямс чує, як ми говоримо? Звісно, чує. Треба бути дуже обережним, як говориш про мерців. Я хотів сказати містер Вільямс. Чорт іде. Нам гаплик. Вмієш молитися? Спробую. Я лягаю спати, Дивись. Це не чорти. Це Меф Поттер. Так, і він знову п'яний. Це доктор Робінсон. Вони викрадають тіло. Та індіани Джо. Я волів би краще, щоб вони були чортами, ніж він. Тепер покладіть його в тачку і поїхали. Ну, я хочу свої гроші. Ти отримаєш свої гроші, коли зробиш роботу, не раніше. Який високий і могутній, як на поплюжника могил. Я хочу свої гроші. І завтра, наступного тижня ще трохи. І потім ще трохи після цього. Чому шантажуєш, напівкровка? Боже мій, не роби цього. Мефе, а? Ну ж бо, Мефе. Треба забиратися звідси. В чому справа? Джо. Джо. Я ніколи не мав наміру так вчинити. Звичайно, ні, Мефе. Звичайно, не мав. Геку, гадаєш, що ми повинні комусь розказати? Ти хочеш, щоб нас вбили? Той чортяка, індіанець Джо, і оком не зморгнув би. Вбив би нас, як пару котів, якби ми комусь сказали про нього. Дивись сюди, давай поклянемося одне одному мовчати. Дай мені свою руку. Ні, це годиться лише для дрібних сміттєвих справ. Треба написати так. І підписатись кров'ю. Саме так. Заприсягнутись. Гек, Фін, Том Сойер присягають, що будуть мовчати, і нехай вони впадуть мертвими на своїх слідах і згниють, якщо коли-небудь розкажуть. Доктор Робінсон. Даремно ви грюкаєте в двері. Доктор Робінсон ще з ночі не повернувся додому. Тітко Поллі. Він сидить там, отак, ще зі школи. Томе, що з тобою? Він так багато розмовляв у вісні. Він не давав мені спати десь півночі. Що ти задумав, Томе? Нічого. Тепер не витрачай мого часу, я готую вечерю. Що тебе болить? Нічого, я не знаю. Я знаю, що тобі допоможе. Знеболююче?
Знеболююча подвійна доза і негайно. І ти говорив такі речі у вісні. Казав Кроу, Кроу. Повторював це знову і знову. Казав, я не розкажу. Розказати що? Візьми, випий. Це вилікує що завгодно. Відкрий рота. Відкрий рота. Тепер переведи подих, а потім випий ще ложку. Чогось чуєш, що кажу? Роби це. Давай. Не проси про це, Пітере. Якщо ти цього не зробиш, ти впевнений? Ну добре. А якщо відчуєш, що тобі не подобається, то не повинен звинувачувати нікого, крім себе. Ой, Томе, що в біса болить в того кота? Не знаю, тітонько Полі. Я ніколи не бачила нічого подібного. Що змусило його так вчинити? Коти завжди так діють, коли вони добре проводять час. О, вони таке виробляють, справді? Ти давав цій кішці знеболююче? Дивись мені в очі. Ох, ну, сер, і чому ви поводитесь з цим котом так жорстоко? Я зробив це з жалю до нього. Бо у нього немає жодної тітки. Немає тітки, маячня. Що з цим пов'язано? Бо якби він її мав, вона б підсмажила його нутрощі. Без жодних емоцій, ніж якби він був людиною. Томе, ти не повинен бути жорстоким до безмовних звірів. Яка жорстокість до німого звіра може бути гіршою, ніж до людини, тітонько Полі? Але, Томе, це тобі на користь. Зробив йому теж добре. Я ніколи не бачив, що він так тішився. Йди з Богом, перш ніж знову мене виведеш. Ви ж не б'єте Сіда, коли він тягає цукор? Сід не дістає мене так, як ти. Ой. Ти. Не карайте Тома, тітонько Полі. Це Сід зробив. Проте, я гадаю, тебе побито не дарма. Ти, мабуть, теж зробив якусь шкоду, поки мене не було.
Віддай це Емі Лоренс. Ти йдеш до церкви? Звичайно. Є вдосталь картопляного салату. Чудовий великий шоколадний торт і соління. Ви мені втопитись, тоді їм було б шкода мене. Пен Роджерс візьме багато хробаків, щоб кинути дівчатам за шию. Вони дивилися б на моє тіло мокре і задубіле. Тоді одяглися і заплакали. Моя мама всипала мені, вони взув це взуття. Ставитись до мене, як до собаки, як до старої шавки. Взуття. Хтось міг подумати, що на землі сніг. Годують тебе знеболюючим, викручують ноги. Цього досі, щоб втекти. І якнайшвидше. А? І ніколи не одягнув знову взуття. Ми могли пройти 1000 миль через увесь світ. Змусимо Гекафіна піти з нами та скористаємося його плотом. Пірати. Я капітан Марел, одноокий пірат. Долаю Міссісіпі. І якщо ти не шукаєш скарб, то це заколот. Ох, я вже 10 разів ходив дошкою. Мені нудно вчиняти заколот. Який з тебе добрий старий пірат після цього? Ганьба. То чому б мені не стати відлюдником, як я й хотів? Добре, тоді ти відлюдник. Ей, чорний меснику. Ну, будь відлюдником. Привіт, Джо. Що це? Схоже, постріл. Слухай, тихо. Дивись. Хтось втопився. Вони стріляють над водою, щоб змусити тіло спливти. Я багато віддав би, щоб дізнатися, хто втопився. Еку? Б'юся об заклад, що вони шукають доктора Робінсона. Ми нічого не знайдемо, поки не спустимось річкою туди, де знайшли плід. Звідки ви знаєте, що це саме той плід? От там знайшли черевики малого Гарпера, що були на ньому. Старий телепнув. Той, хто потонув, це ми. Ой. Слухай, Томе. Як гадаєш, вони справді думають, що я втопився? Звичайно, так. Ти не радий? Ну, гадаю, що так. Але я думав, що, може, моя мати... Твоя мати змусила тебе взути черевики, так? Ну, так, але... Ну... А коли їй дуже погано, то, може, мені треба повернутися додому? Що? Ну, знаєш, погостювати. Погостювати? Ти просто боїшся. Чорт, б'юся об заклад, ви обоє хочете додому. Джо? Джо? Що? Яким ти хочеш стати, повернувшись додому? Тобто? Ти вважаєш, що ми вернемось додому? Приблизно через 10 або 20 років. Ой. 10 або 20 років. Я думаю, я стану генералом. Тоді приїду додому зі своєю шаблею і медалями, і, можливо, однією ногою. У мого діда одна нога.
А може мені треба йти на захід і приєднатися до індіанців? Тоді, коли б я став вождем, то одяг би пір'я та вкрив себе бойовими барвами і заявився б у недільну школу. Моя мама завжди дає нам млинці та патоку перед недільною школою. Я знаю, я стану піратом. Тоді запливу просто в місто з шаблюкою та пістолями, а всі ховатимуться і казатимуть: Том Сойер, гроза морів, повернувся додому. Так, знову повернувся додому. Добре, добре. Одне добре в тому, щоб бути піратом. Ніхто не змушуватиме тебе мити ноги. Мама завжди змушує мене мити ноги з милом. А вже ж, впевнений, вона змушувала тебе носити тісний комірець, або щовечора квапилася вкласти тебе до ліжка. Мама приносила мені пухову подушку. Ну, так чи інакше, нам не доведеться вранці почути брязкання її посуду, розмови та сміх, такі гучні й веселі. Моя мама не надто сміється вранці, але вона приємно співає. Звичайно, тут чудово плавати, ніж де-інде, Джо. Але не так весело, коли ніхто не каже, що тобі не можна купатися. Я міг би сказати тобі про це, Джо. Я хочу, щоб мама сказала мені, що не можна купатися. Ніколи знову не побачимо наших хлопців. Ой, місіс Гарпер. Це вірш, місіс Гарпер, про вашого Джо та нашого Тома. Ей, прочитай, дитино. Наші хлопці втопились. Мері Ветсфорд Сойер. На жаль, наші серця розбиті і засмучені. На жаль, так важко виміряти наше горе. Хоч часто, може, вони бешкетували. Але хлопці є хлопці. Вони були, мов наші дорогі скарби. Заспокойся. Ти просто рвеш себе на шматки. Ой, я не втрачала надії, поки не знайшли плід з черевичками Джо. Бідолашний нещасний хлопчик. Б'юся об заклад Севена Тома. Ці дні. Не кажи нічого проти нашого доброго Тома. Тепер, коли його немає, тобі краще вкладатися спати. Так, тітонько Поллі. Люба тітонько Поллі, ми не втопились, ми втекли, щоб стати піратами. Але я дуже за вами скучив і ніколи вас не забуду. Том. Ой, місіс Гарпер, я не знаю, як мені жити без мого Тома. Останні слова, які я чула від нього, це були докори мені. Ну, всі наші сльози не повернуть їх. Ой, тітонько Поллі, чи не здається вам, що краще спробувати трохи поспати? Вважаю, так буде краще. Я така змучена. Відпочиньте, міс Поллі, Люба. На добраніч.
На добраніч, тітонько Поллі. На добраніч. Ой, Боже, у твоїй нескінченній милості поглянь за нашими невинними хлопцями. Покарай мене, як я заслуговую, але не таким чином. Благаю тебе, прошу, нехай знайдуть їхні тіла, щоб я могла глянути в обличчя мого любого Тома. Ще раз, востаннє. Амінь. Джиме, ти чому не спиш? Не можу, міс Мері. Я нічого не зможу зробити, але думаю, похорон в неділю. Припини думати про неділю. Іди лягай спати, Джиме. Я спробую, міс Мері. Том, що ти? Що ти тут робиш? Ти знаєш, що вони шукають нас? Ці хлопці були моїми друзями. У тебе немає друзів, окрім мене. Залишайся на місці. Любі друзі, ми зібралися тут на ці урочисті збори, щоб вшанувати пам'ять трьох прекрасних юнаків, що загинули в повноті розквіту життя. Яким зразком послугу та чесності був Джозеф Харпер. Завжди був опорою та затишком своєї дорогої матері. Завжди пишались тим, що добре одягнений і охайний. Але радіймо, що він зараз одягнений в небесний одяг. І Томас Сойер. Я не буду говорити про його доброту до людей та диких тварин, чи його старанності при виконанні призначених йому хатніх обов'язків. Досить сказати, за останніми словами редактора Сент-Луіса, його життя було ніжним, і стихії так збішані в ньому, що природа змогла встати і сказати всьому світу: оце був хлопчик. І останній, мої друзі, але непересічна особистість, особа, яку ми всі полюбили. Нещасне, але витривале дитя природи.
відомий як Геккельбері Фін. Як мужньо він долав похмурі вади свого батька, і як благородно він виріс у благодаті і став корисним членом суспільства. Але зараз, на жаль, усі три квітучі юнаки перетнули велику ріку. Вони ступили на сонячний берег. Навіть зараз вони йдуть маршем. Вони марширують. Томе, Томе. Ой, хлопчику мій милий. Джо. Ой, Джо. Де ви були увесь цей час? Хто вас рятував? Та ніхто. Ми просто грали в піратів. Грали в піратів? Не робіть з нас дурнів. Ви посміялися над нами, змусили нас думати, що втопилися, але повернулися неушкодженими додому. Тож давайте подякуємо. Заспіваємо хвалебну молитву до Бога. У піратів вони грали. Чекай, прийдемо ми додому. Дякуємо тобі, Боже, за всі твої благословення. Хвалимо тебе за милість твою до всіх істот і вищих і нижчих. Я знаю, що вчинив неправильно, втікаючи. І хоча ви думали, що ми втопилися, але ви все одно мені снилися. Сни багато розказують. І що ж тобі снилося? Чому? Ну чому? У ніч на четвер мені приснилося, що ви, тітонько Полі, сиділи на дивані, а ти сидів на дерев'яній коробці, а Мері поруч з тобою. Так ми і робили. Так ми завжди робимо. А мати Джо Гарпера була тут. Чому вона була тут? Ще щось снилося? Мені здається, що місіс Гарпер сказала, що вона все ще має надії, поки вони не знайшли плід. Джо. Спробуй сильніше, Томе. Це було його взуття. Чому це сталося саме так? Продовжуй, Томе. Тоді все стає ясно, як білий день. Тоді сід сказав. Гадаю, він сказав. Він сперечався, що це не моя вина. Милосердя нам саме так і сказав. А ви припнули його? Звичайно, так і було. А потім ви лягли спати. Не кажіть мені, що віщих снів не буває. Серені Гарпер дізнається про це якнайшвидше. Все ясно, як божий день. Нісенітниця. Так і сталося, хіба ні? Дивина якась. Такий довгий сон, без жодних помилок. А? Сіде. Так, ти скучив за мною. Томе. Томе. У мене гарний привід, щоб відлупцювати тебе. Ти. Що я зробив, тітонько Полі? Іду я собі до Серени Гарпер з усією цією нісенітницею про сон, а вона, виявляється, дізналася від Джо, що ти був тут і чув усі наші розмови того вечора. О, Томе, я не знаю, що вийде з хлопця, який буде діяти так, як ти. Зараз я розумію, що це було підло, тітонько Поллі. Але я якось не подумав. Чесно, я цього не хотів. А крім того, я сюди приходив не для того, щоб сміятися з вас тієї ночі. А чого ти тоді сюди приходив? Щоб сказати, що ви не хвилювались за нас, бо ми не потонули. Я би увесь світ віддала, щоб повірити в це. Але це нерозумно. Чому ти не сказав мені, дитино? Ну, бачите, коли я почув розмову про похорон, у мене виникла ідея сховатися в церкві. Тож я поклав куру назад у кишеню і нічого не сказав. Куру? Яку куру? Куру, на якій я написав, що ми стали піратами. Вона ще досі в кишені моєї старої куртки. Можете піти і подивитися, як не вірите мені. Я хотів би, щоб ви прокинулися, коли я цілував вас. Так, чесно? Ти поцілував мене, Томе? Саме так і було, тітонько Полі. І чому ти мене цілував?
Тому що я вас так люблю, і ви так стогнали у сні. І мені стало вас так шкода. Поцілуй мене знову, Томе. Ну, йди вже до школи. І не хвилюй мене більше. Люба тітко Полі, ми не втопилися, ми просто хотіли стати піратами. Але я дуже за вами скучив і ніколи вас не забуду. Так я тобі й повірив. Тітонько Полі. Тітонько Полі. Я ніколи нікому не робив зла. Ви це все знаєте. Я не знав, що роблю. Я сподіваюся, що помер би одразу, якби це зробив. Привіт, Томе. Вони знайшли тіло Дока Робінсона і заарештували Мефа. Але Меф його не вбивав. Діана Джо так каже. А Меф вважає так само. Але ми бачили. Що будемо робити? Робити? Нічого. Ти хочеш втратити життя і згнити? Увага! Слухайте всі. Штат Міссурі проти Кларенса Поттера. Відомий як Меф Поттер. Смерть настала внаслідок проникаючої травми серця, що нанесена ножем. Це ніж Мефа Поттера. Це правда. Я продав йому його в жовтні минулого року. Звичайно, я бачив, як Меф наніс удар. Я був так близько до нього, як і до вас тепер. У мене все. Перерва. Ваша честь, прошу оголосити перерву до завтрашнього ранку. Перерву? Для чого? Щоб підготувати своє звернення до присяжних, що буде нашим єдиним захистом. Ви ведете свідків? Нам не вдалося знайти жодного. Ось тобі тютюн, Мефе, та кілька справжніх пекельних сірників. Дякую, хлопці. Ви були дуже добрими до мене. Краще за решту в цьому місці. І часто я кажу собі, що я звичайно показував хлопцям, де були хороші місця для риболовлі. І подружився з ними як міг. І тепер вони всі забули старого Мефа, коли він у біді. Але Том і Гек не забули. І я також не забуду їх. Приємно дивитися на обличчя. Це головна втіха, коли людина потрапляє в таку халепу. Хороші, привітні обличчя. Потисніть мені руки. Потисніть. Але вони дуже допомогли Мефу Поттеру. Вони б допомогли ще більше, якби могли. Казати правду – нічого, крім правди. Тож допоможи мені, Боже. Томасе Сойер, де ви були 17 червня, близько 1-ї години ночі? Де ви були у ніч на 17 червня? Близько 12-ї години. Де ви були опівночі 17 червня? На кладовищі. Трохи голосніше, будь ласка. Не бійтесь. Ви були на кладовищі.
Що ви з собою взяли? Only a Тільки dead cat. здохлого кота. І що ви збиралися з ним робити, своїм здохлим котом? We was gonna take a Ми horse збиралися off. позбутися бородавок. Бачите, берете свого кота близько півночі, йдете на кладовище, де поховано когось злого. Ваша честь, оскільки ми повинні вислуховувати оцю цю хлопчачу балаканину про дохлого кота, чи можу я вимагати кота як доказ злочину? Ми не дамо вам скелет цього кота. Тоді, коли ви були на кладовищі, то були десь поблизу могили Громила Вільямса. Так, сер. Говоріть трохи голосніше. Як близько ви були? Близько як до вас. Ви ховалися? Заховалися чи ні? Ховався. Де? За деревами. А тепер, мій хлопчику, розкажи нам усе, що сталося. Розкажи це по-своєму. Нічого не пропускай і не бійся. Ми бачили бійку. Мев впав без свідомості. Він не вбивав Дока Робінсона. Той, хто вдарив його ножем, був... Хапайте його хто-небудь. Ура! Меф вільний! Завтра навчання не буде. Клас вшановує Тома Сойера пікніком та прогулянкою. В яскравому блакитному небі вони заспівають мені пісню. Я щось маю для тебе. Все мене порадує. Думати, що вони щасливі та вільні. Якщо коли-небудь побачу на кущі чи дереві, мами пташенят у своєму гарному гніздечку. Я не повинен гратися, викрадати молодих пташенят, бо сумуватимуть за матір'ю вони. Добре, діти, ходімо до печери. Ей, почекайте на мене. Гаразд, діти? Ну ж бо. Молодець. Підходьте за своїми свічками. Тут усім дають свічки. Не випускайте з поля зору вхід, діти. Ми не будемо, місіс Дженкінс. Томе, почекай на нас. Томе, почекай нас, Сідній. Поквапся, Беккі. Поквапся, бо вони нас схоплять. Ой, дивись, Беккі. Дивись. Хіба не краса? Наче в казковій країні. Заходь сюди, не намокнеш. Дякую. Що це? Торт, але його не можна їсти. Саме те, що я й хотів. Дай сюди, Томе, будь ласка. Томасе, дай мені мій торт. Я обіцяю, що нічого не буду їсти, Беккі. Тоді добре, я повірю тобі. Ну так тихо, Томе. Я не чую нікого з наших. Так, краще нам повернутися. Дивись, Беккі. Це наче королівський трон. Так. Ходімо, Томе, поквапимось. Ось сюди. Ходімо всі. Час йти додому.
Поспішіть, діти. Нумо, ходімо, діти. Ажани, бережно, Бекі, вони можуть чепитися за твоє волосся. Міс Дженкінс, містере Шерел. Ой, Тома, знову царський трон. Можливо, їй пішли по колу. Томе, можливо, їх є два. Ні, ми заблудилися. Я трохи розгублений. І чому ми залишили інших? Не бійся. Я й не боюся. Нема чого боятися. Я з тобою не боюся. Звичайно, я виведу нас звідси. Чому я ж не злякався в залі суду, коли індіанець Джо кинув мене ніж. Мені було б страшно з ким завгодно, але не з тобою. Томе, що це було? Той камінь рухався. Ходімо, пролазься, потримаю. Ой, весело. Можливо, вони вже шукають нас. Звичайно, так і є. Тримай. Міс Дженкінс, містере Шерел, міс Дженкінс, містере Шерел. Я не поранився, Бетті. Тримай смолоскип. Чого ти боїшся? Ми чудово провели час. Як це було? Ну, де Том? Він повинен бути на іншому возі. Томе. Агов, Томе. Ні, тут його нема. Дивно. Цікаво, де він? Я був впевнений, що він на іншому возі. Ну, хто його бачив останнім? Очевидно, я. Він був із Бекі Тетчер у печері. Тоді запитаю Бекі. Бекі. Її тут немає. Бекі Тетчер у вашому возі? Бекі. Ні, її тут нема. Вони, певно, разом у печері. У печері? Загубились в печерах? Загубились в печерах. Загубились в печерах. Ходімо. Я маю компас. Позначайте свою дорогу. Ми не хочемо, щоб хтось інший тут загубився. Тепер розділимося. Ми маємо оглянути кожен куточок. Ніяких слідів там унизу. Тут нічого, суддя. Ну, мабуть, навряд чи вони зайшли так далеко. Ходімо. Ей, почекайте хвилинку, дивіться. Тут отвор і сліди ніг. Сліди. Ходімо. Давайте поглянемо. Так і є, справді.
Я був у цій печері 100 разів, але так ніколи далеко не заходив. Беккі, Томе, Беккі, чекай, я вистрілю. Ти чула? Це вони йдуть за нами. Тепер у нас все буде добре. Міс Дженкінс, містер Ошерел, міс Дженкінс, містер Ошерел. Ми тут, у цій печері. Що це? Ви чули? Це вони. Гей, суддя, дивіться. Вони, мабуть, пролізли там. Ходімо. Обережно, пане суддя. Вам боляче, пане суддя? Томе, ми не можемо пройти. Справді? Що ми будемо робити? Ми нічого не зробимо. Це безнадійно. Ми не зможемо розібрати це і за півроку. Бекі, ти не мусиш. Будь ласка, не треба. Я не можу нічого вдіяти. Якби мама була поряд. Бекі, не плач. Нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ось хіба не весело мати вогонь? Так, але... Томе, я така голодна. Ти забула? Я берегла його для пікніка, про який ми мріяли. Так, як це роблять дорослі. Може, загадаємо таке бажання? Давай спробуємо. Бажаю. Я хотів би, щоб він був великий, як бочка. Це моя нитка від змія. Добра і довга. Тримай цей кінець. Я розмотаю трохи по деяких тунелях. О ні, будь ласка, не залишай мене. Я змушений. Ми повинні щось зробити. Я візьму половину свічки, а половину залишу тобі. Тепер не відпускай її. Не буду.
Чому б тобі не заспівати, Беккі? Тобі не буде так самотньо. Якщо колись побачу на дереві або в кущі пташенят у своєму гніздечку, я не повинна гратись, крадучи молодих птахів, що сумуватимуть за матір'ю своєю. Якщо колись побачу на дереві або в кущі моя мама, я знаю, сумує також. Томе, Бетті.
Якщо індіанець, якщо він потрапив сюди, мусить бути якийсь інший вихід. Давай пошукаємо. Беккі. Беккі. Але так треба, Беккі. Беккі. Там світло, дивись. Ходімо. Будь ласка, Беккі, прошу тебе. Я повернусь, Беккі. Я повернусь за тобою. Беккі, і воно стає яскравішим. Беккі, ти мене чуєш? Воно стає яскравішим. Беккі, там світло. Беккі. Беккі, я йду за тобою. Слава нашому герою Тому Сойеру. І тоді цей героїчний хлопчик Повернувся в ту жахливу темряву і якось якимось чином вивів нашу Беккі в безпечне місце. Жоден звичайний хлопчик не зміг би цього зробити. Жоден хлопчик, крім цього благородного, якого я сам зараз вам представлю. Том Сойер. Де Том? Де він? Я бачу, як він поїхав з масою Геккельбері. Ось вони. Я їх знайшов. Ось вони. Вони багаті. Том і Гек багаті. Вони знайшли скарб Меррила. Чудово, хлопці. Ти це зробив, синку. Томе, ти герой. Не забувай, ми ж заручені. Люди, ну ж бо, їстимем полуничний пісочний торт. Сіде. Тітонько Полі. Тітонько Полі. Том колись навіть може стати президентом. Тітонько Полі. Том кинув у мене, якщо його спершу не повісять. Переклад та озвучка Слава Радик. Кінець.